Олександр Григорович Даниленко народився 9 лютого 1958 року у місті Ромни Сумської області. У 1977-му закінчив Сумське музичне училище, відділ народних інструментів «Баян». 1978-80 роки – військова служба у прикордонних військах. У 1986-му закінчив Ленінградську вищу професійну школу культури. Працював викладачем та диригентом у дитячій музичній школі, художнім керівником клубу Роменського сільськогосподарського технікуму, директором та художнім керівником будинку культури селища міського типу Сад Сумського району Сумської області. З 1988 року працює у Сумській обласній філармонії, начальником служби обслуговування залу органної та камерної музики «Троїцький собор». З 2001 року – заступник директора, а з 2017 року – директор Сумської обласної філармонії. Нагороджений грамотами Міністерства культури і туризму України, Сумської обласної державної адміністрації, Управління культури і туризму Сумської облдержадміністрації, Сумського міського голови. Олександр Григорович, ви 33 роки працюєте в обласній філармонії. 4 з них директором. За цей час, коли був період такий розквіту філармонії, коли вона була на пікові свого звучання? Важкий такий момент запитання. Мабуть, коли прийшла вже звістка про те, що будуть встановлювати орган. І відповідно був вже налаштований і артистичний світ, і працівники, та й взагалі вже суспільство. Як це буде здорово і класно, коли в філармонії буде орган. І я думаю, що коли вже почались безпосередньо органні концерти, коли зали наші були майже щодня переповнені на початку. Оце було таким потужним відчуттям того, що щось змінилося в місті. Це на мою думку. Вдало поєднувався концертний період із сольними виступами камерного оркестру, сольні виступи органістів, поєднання камерного оркестру з органом, вокалісти, велика кількість гастролерів. Орест Романович запроваджує фестивалі органом «Бахфест». Люди з усього світу їдуть – Японія, Канада, Америка, Франція, Угорщина, Польща, Німеччина, Голландія. Все. Ну, тобто закипіло так, що, я вважаю, саме той момент змінив, мабуть, найбільше появу відчуття цього філармонічного дійства. Скільки людей приїжджало, музикантів, їх враження від нашої філармонії? Я взагалі-то дивувався і тому, як їх могло вражати взагалі наше місто. Думаю, ну що там після Європи таке маленьке провінційне місто? Вони були в захваті. Просто наскільки вони тут себе комфортно відчували, Ошатне, тут собори, їм все цікаво. Але коли вони потрапляли до залу, і коли вони чули оту динаміку звучання органу, коли це дійсно колосальна міць і реверберація, потужний такий звучання акорду, ну, це було неперевершено. І той же самий Янченко з Москви приїжджав, ті ж Гаррі Гродберги із Франції, Лебрен Ерік приїжджав, пам'ятаю. Ну, враження були неперевершені, вони себе досить комфортно відчували. І в той же час ми, маючи такий унікальну філармонію, унікальний орган, я не скажу, що зовсім розуміємо і це цінуємо, мені здається. Оце в точку. Буває, доходить до таких казусів, що мені іноді доводиться зустрічатися там знайомими, якісь такі вже давніми, можливо, і вони мене запитують, та ти скажи, а де в нас органний зал? Ну, були такі отакі. Я ще кажу, хлопці, ну я ж працюю там, ну прийдіть, не треба квитків купувати, нічого. Прийдіть просто, зробіть екскурсію для себе, для родини, для дітей, для друзів, і ви відчуєте, що це дійсно храм мистецтва. Доходило дійсно до казусів. Ну, я на сьогодні вважаю, що хай нас там в місті 280 тисяч, так? Якщо навіть 100 людей ходило б в місяць, то навіть оця вся чисельність людей за рік би не пройшла.
Тобто, скільки ще є ресурсу, а чому так? Ну, мабуть, все-таки виховання музичної культури у нас стосовно взагалі до класичного мистецтва, а особливо до органу, воно трошки спізнилося. Спізнилося в знаки того, що все-таки наша радянська доба, вона довгий час заперечила існування великої потужної органної школи, там і таке всяке. Отак. На жаль. На жаль. Та ще воно зараз продовжується, але воно вже трошки якимось трошки видозмінюється. Нас трошки вже Європа захоплює, ми стаємо європейцями. Не скрізь, не в усьому, але якийсь рух пішов. Ну, дай Боже. Якийсь рух пішов. Що нового в роботу філармонії привніс директор Олександр Даниленко? Ну, таке це підступне запитання. Ну, по-перше, мені дісталась досить потужна база, вже напрацьована роками засудженим працівником України Надією Миколаївною Дяковською. Все-таки пропрацювати все своє життя в філармонії, скільки всього закласти, скільки всього зробити, то, відповідно, я не прийшов на, як кажуть, чисту скатертину, і тут уже давайте все заново. Єдине, що в якийсь час, коли розвалився Радянський Союз, розвалилась гастрольна ідея, гастрольні явища, розвалився госконцерт, як то її називали, Укрконцерт, все. Зупинилося взагалі то гастрольна концертна діяльність. І, в принципі, коли я вже став директором, мені досить хотілося повернути от відчуття того можливості гастрольних обмінів. І ми встигли все-таки до цієї великої нашої, на жаль, хвороби, пандемії, все-таки трошки стартунуть, відновити гастрольно-концертні заходи. Ми побували в Західній Україні, ви знаєте про це. Були ми і в Закарпатті, були в Івано-Франківську, були у Львові. І ми ще раз один раз туди поїхали. На жаль, ми їх вже запрошували до нас. І все вже було сплановано, що вони своїми колективами до нас приїхали. Колективи досить цікаві, особливо в Закарпатті. Самобутні там угорські. Ці явища такі музичні, все фольклорні. От. І все вже було нібито все запущено. Раз, і тут, на жаль, отака біда. А що ще вдалося? Ми розширили контакти, зв'язки з народним артистом України Володимиром Кошубою, органістом, який досить часто у нас бував. І він нас познайомив із двома італійськими диригентами. І оці диригенти теж внесли таку потужну динаміку диригентської майстерності і праці з нашим камерним оркестром. І це і Пауло Севілля, і Сандро приїжджав до нас. І оце було таким приємним дивом співпраці. Ну, я сподіваюся, що все ще попереду. Дай Бог, переборемо цю хворобу. І зв'язки наші, як залишились, так і вони будуть продовжуватися. Цікаві контакти у нас із диригентською Вікторією Жадько, яка ось недавно збувала з концертом. Створили спільно з нею програму «Віденський бал». Я думаю, що він таки був, все-таки звучав в ефірі. І з нею теж співпраця досить цікава, досить перспективна, дуже багато планів, знову ж таки, по життю, як воно буде дозволяти. Олександр Григорович, в принципі… Мені якось аж трошки соромно, що ми з тобою, знаючи один одного вже 100 років, вже, так? Ми тут і ти, Олександр Григорович, давай ми по-простому, по-домашньому. Так, добре. Директор філармонії, в принципі, це посада адміністративна. Так. Ти професійний музикант. Це допомагає чи заважає в роботі? От тут цікаве запитання. Цікаве. Ну, по-перше, воно допомагає, звичайно, чому? Тому що ти все-таки знаходишся в цьому музичній аурі, де ти постійно відчуваєш навколо себе виконавців, артистів, музику, творчість і все таке інше. Да? І ти до того прислухаєшся, до того, ти до чогось включаєшся, до чогось щось там відчуваєш, щось радиш, щось тобі підказують. І тут в тебе якийсь живий творчий такий момент і процес. А з другого боку, що
ти тим самим в таких своїх формах мистецьких відволікаєш себе трошки від адміністративної роботи. Хоча, як на те, адміністративна робота, вона ж знову таки пов'язана із творчістю, з усім, але є ж і питання абсолютно чисто господарські, чисто якісь дійсно фінансові. Дійсно, там треба його так якось ділити. Оце адміністративна робота, оце творча робота, оце там концертне і таке інше. Ну, я думаю, що артисти не в захваті від того, що директор професійний музикант. Та ні, я думаю, що, можливо, їм це й допомагає, тому що ми завжди радимося. Є розуміння. Да, да, ми радимось, мене запрошують іноді на репетиції, художній керівник мене кличе, ми разом з художнім керівником, там той колектив слухаємо, там той. Тобто є живий оцей обмін думками, обмін якимись відповідними творчими таким планом. Переконав. Якщо повернутись в дитинство, малий Сашко, він з задоволенням чи з-під палки займався музикою? Оце дійсно, що завжди, назавжди залишиться в пам'яті, оцей рефлекс. Ти повинен знати, бо одне. Тобі батько, коли йшов на роботу, казав, ти повинен вивчити оце, оце і оце. Ти можеш займатися 15 хвилин, 2 години, а не менше 2 години в день, але коли я прийду, щоб ти вже це грав. І я от пам'ятаю, що починаючи з тих всяких там бірюльок, відповідно, да, дитячий, там баян важкий ще і все таке інше, я намагався справитись, ну, хоча б для того, що після цього наступить релакс, і я буду вже грати там чи футбол і відпочиватиму. Тобто, навіщо себе якимось нарікати там на якісь проблеми з батьком і все таке. Тобто, я намагався, але іноді і діставало ж, діставало, тому що ти розривався між друзями, хлопцями, там, спортом, щось. А коли прийшло розуміння, що музика – це і твоє покликання, і в майбутньому твоя професія? Коли я відчув, що я її починаю трошки якимсь чином розуміти, і вона для мене стає досить таким комфортним матеріалом. І це, мабуть, відбулося вже в випускному класі школи музичної, коли я вже собі поставив за мету, в будь-якому випадку треба продовжити навчання і якимсь чином розвивати свої якісь відповідні майстерності і так далі. І довелося вступати в Сумське музичне училище, і, слава Богу, я його закінчив і ніколи ні на хвилину не жалкував, тому що все-таки професійна освіта музична дає досить багато всього, не тільки в музиці, не тільки там, в якихось технічних планах, а взагалі в потенційному, в загальному розвитку. Що чи хто, до речі, про це ми якось з тобою ніколи не говорили, спонукав Олександра Григоровича до цікавості, до такої жаги пізнати творчість Тараса Григоровича, творчість, особистість. Це ще було тоді, коли не було на мапі взагалі держави, Україна. Да. Це був Радянський Союз, а у Олександра Григоровича любов до Тараса Григоровича була надзвичайна. Ой, Санечка, настільки цікаве дійсно явище і запитання, пов'язане із Тарасом. Ну, по-перше, я коли був на твоїй батьківщині, коли був у хаті Тараса, я ще раз себе переконав в тому, що звідси починаються шляхи для кожної української сім'ї, родини і для людини взагалі-то. Чому? Тому що це дійсно це наш пророк, це наш геній. Коли я навчався в Ленінграді, то я собі поставив за мету, по-перше, встановити місця, де перебував Тарас, де він навчався, де його був власний кабінет мистецький в Академії мистецтв художніх, де він похований. Я пішов до тої брили, яка там ще залишилася, але ж вже після того, як Тараса переховали. От, і в мене постійно були намагання, от, користуючись нагодою в Ленінграді, а отут прийшла ж молодість Тараса, отут він писав, отут він зустрічався, отут він жив, отут він публікувався, отут він воював, отут він був революціонером. Да, отут були оточення, Брюлов, друзі, там, Сошенки. Ну, це дійсно такий вал потужних постатей. І звідти, мабуть, коли я відчув, як іноземці, студенти, колеги реагують на
свої якісь певні от, дійсно історичні постаті, да? Як вони їх популяризують, як вони ними дійсно гордяться, пишаються. Да? Я тоді відчув, а чому в нас такого немає? В'єтнамці розмовляють в'єтнамською мовою, угорці – угорською, там грузини, вірмени, які поряд же навчаються з тобою, ті своєю мовою. Всі, хто приїздить з України, вони розмовляють російською мовою. Я очолював земляцтво студентське, і мені завжди якимсь чином нарікали, а та це націоналіст. Ну, воно, мабуть, і було, бо я намагався в будь-якій аудиторії розмовляти, ну, відповідно, яка розуміла мене українською мовою. Ну, звичайно, не на лекціях там, ну, от. За що іноді діставалося. І я думаю, що от тоді прийшла відповідна свідомість того, що Шевченко дійсно це. Це неперевершений дух нації, це неперевершений просто цілий пласт історії. І взагалі він повинен бути в серці у кожного, тому що всі витоки звідти, всі звідти. Геній, геній, просто геній. Олександр Григорович, а з чим чи про що розмовляють на кухні в себе в квартирі два директори? Директор філармонії і директор музичної школи. Я про дружину Світлану. Так, буває досить і цікаво, а іноді буває навіть і зле. Зле чому, коли починаєш розповідати про свої проблеми відповідні на роботі, да? Вона свої там, а що ти не цікавишся моїм, а що ти не цікавишся моїм. Але коли нас об'єднує вже спільна думка відносно якогось нашого загальноприємного стереотипу, там треба, як кажуть, обсудити ту чи іншу подію мистецьку, то чи інше явище, якийсь виступ цікавий, тоді нас це об'єднує. А коли починаєш то по своїх установах якісь пересипки робити, воно якось не то, що ти все вже нібито знаєш. Да? Хоча там у неї свої якісь є явища, в мене свої тут якісь. Так. Але ну так, балансуємо. Балансуємо. Ну, про музику розмови. Ну, музика постійно ж вона... Про роботу. Да, музика, хочеш, не хочеш, вона в хаті, в хаті, в хаті. Вона то в наушниках, то я без наушників, вона слухає, я там щось бринчу, ну, ну таке. От таке все. Олександр Григорович, а от на сьогоднішній день, я розумію, що зараз і важко відповідати, оскільки оці локдауни, червоні зони і все інше. Але які колективи, солісти, номери філармонії, які на сьогоднішній день от ви б рекомендували обов'язково подивитись? Ну, я не можу образити когось і сказати, той кращий, той гірше. Потенціально всі артисти, вони особливо мають відповідний якийсь свій дійсно шарм, свій творчий якийсь почерк. І саме, я думаю, в цьому плані цікаво, коли їх об'єднуєш в якійсь програмі, і тоді ти бачиш потенціал. Виділяєш когось окремо, ну це якось воно відокремленість якась. А коли ти бачиш взагалі роботу колективу, чи малі форми, чи це солісти, чи це може бути дуети, чи це там якісь іще ансамблі, то тоді оця потужність, вона дійсно додає, тому що, залежить, мабуть, це таки від більше від того, як складена програма, як і наскільки програма цікава. Бо навіть в нецікавій програмі може хтось вибиватися, і всі можуть десь пропадати в тій програмі. А коли програма цікава, то вона обумовлює сам процес, вона об'єднує, цементує і творчо, і в подачі, і в відчуттях. І, ну, це дійсно залежить дуже від того, наскільки вдало чи не вдало та чи інша програма звучить, та чи інша програма складена, які там твори звучать, як їх ці твори подають. Ну, такий дуже багатоканальний процес. Одним словом, запам'ятайте, поганих артистів в Сумській обласній філармонії немає. Це однозначно, це однозначно. Бо вони б не працювали б тут. Абсолютно правильно. Я пам'ятаю, я прийшов в культосвітнє училище в 85-му році, а перед цим там був керівником режисерського відділу Олександр Григорович Білодій. Білодій, так, пам'ятаю. Ви також, я думаю, пам'ятаєте цю таку потужна, особистість. Так, так. І в нього була улюблена така фраза. Він говорив,
От складається таке враження, що декого треба за вуха тягнути до щастя. До щастя. Чудова, чудова ідея. Просто прекрасна. Да. А от як думає Олександр Григорович Даниленко, чи треба людей, а надто дітей, навіть за вуха тягнути до філармонії? Жорстко, але треба. Треба. Іноді ж діти не розуміють, що до чого їх мають на меті привести в кінечному варіанті, да? До якої мети. Вони пручаються, їм не цікаво, все, вони ще не виховані, все. Але коли тобі, ну це так було з усіма видатними, що Паганіні, що Бетховен, що Моцарт, ну можливо там інші були стосунки, виховання інше, але ж, я думаю, дитина є дитиною. Ну от, воно щось таке дійсно сакральне в мистецтві. І коли дитину все-таки починаєш тягнути, давати їй можливість щось бачити, порівнювати. І власним прикладом. Да, і власним прикладом. І рухатися. А потім, коли ще ти подивиться та дитина, що а он сусід чи сусідка, о, як вона почала красиво танцювати, або як вона красиво грає, а я не вмію. От тоді отут вже шкрябає трошки, і хочеться дійсно вже і десь задирки беруть відповідно. Да? Я думаю, що це такий двояко поєднаний процес. І треба, і треба умовно педагогічно це все робити, але не завжди тільки педагогіка допомагає. Треба десь і ще якийсь поштовх. Ну, це моя думка. Я впевнений, що вона правильна. Олександр Григорович, ну і давай, не зря ж у нас тут стоїть відкритий орган. Ти мене провокуєш. А що мені потім скажуть майстри? Скажуть, яке ти мав право сісти за орган? Зате, я думаю, що, ну, по-перше, органів не так багато в Україні в залах філармонії. Це перше. А друге, щоб директор філармонії грав на органі, це був би номер. Це буде номер. Тому... Ми все-таки давайте вас попросимо. Я, звичайно, тобі не можу відмовити. Якщо я все, що там трошки знав, грав, я з задоволенням покажу, але перепрошую усіх, що це можливо святотатство при видатних класних музикантах не робіся дати за інструмент. Директору можна. З твого дозволу. Я спробую зіграти твір мого улюбленого, найулюбленішого композитора Йоганна Себастьяна Баха «Корали». Чудово. Але трошки і я так можу. Ти мені мурку зіграй.
трошки яскравіше, бо Мурка це занадто ж потенціально таке низьке явище. А щось таке соціальніше більше. Ану. Я вам обіцяю, що навіть жителі Баранівського мікрорайону тепер будуть ходити до філармонії. Господи, прости. Саш, дякую, я тобі дякую. Дякую, Олександре, дякую. Дякую, бажаю. Перепрошую всіх глядачів, якщо це, не дай Бог, піде в ефір. Піде в ефір. Ну, таку, ну, не знаю, це... Ні, ніхто на органі не чув циганочку. Ну, це чудово просто, воно повинно бути. Ну, дуже, уявіть собі, треба було ще реєстровку відповідну зробити. Повинно бути, повинно жити, і є і така музика. І така. Є, видаються книжки, музиканти сміються. І не тільки книжки. Є. Спасибі є таке, тобі, да. Я тобі дякую. Дякую, Олександр. Бажаю тобі і всім артистам Сумської обласної філармонії успіхів, глядачів, які розуміють, хочуть і ходять, і здоров'я по нинішнім то часам. Дякую, друже. І дякую за те, що відбувся такий цікавий ефір.